Армувати газоблок чи не армувати? Давайте ми детально вивчимо цю тему і почнемо ми з державних будівельних норм України, а саме ДБН кам'яний і АРМА кам'яної конструкції. І тут ми можемо побачити з вами логіку, що робота на вигін кам'яної стіни, вона опирається на випробування або на розрахунки, методика розрахунки. Тобто, треба армувати кладку в вашому будинку чи ні, є лише два істочника. Це проєктувальник, котрий проєктує цей будинок, або виробник, котрий робить випробування цього матеріалу. І ось тому ми одразу з вами йдемо на технологічні карти виробників. І якщо ми подивимося з вами Ітонг, то виявляється, вони впевнені в своєму матеріалі, що його армувати не потрібно. Виключення лише перший ряд під вікном, так, щоб арматура заходила на 50 см за межі віконного отвору. Все, ніякої більше арматури тут не потрібно. Аерок трошки каже армувати більше. Це перший ряд обов'язково, останній ряд перед перекриттям. Бажано мати монолітні перемички, а також стіни, ширина котрих більше 6 метрів. Це пов'язано з температурними розширеннями. Але якщо ми утеплюємо гарно будинок, у нас немає такої дельти температури, і тоді тут питання. Але Аерок не поділяє. Він каже, все ж таки стіни 6 метрів треба армувати обов'язково. Бачимо з вами перестінок, він не армується. Третій виробник – це в нас Toulline. І тут ми бачимо, що вони максимально близькі до державних будівельних норм України і кажуть, що обов'язково треба армувати великі довгі стіни, простінки, де є велике навантаження, і що все це треба перевіряти розрахунками. І тоді у нас виникає питання, раз кожен виробник настільки відрізняються ці рекомендації. Чому? Да саме тому, що виявляється, є дослідження, котре показує, що якість газоблоку від технологічного процесу до технологічного процесу дуже сильно відрізняється. Навіть у одного виробника. Тобто на одному заводі по одній технологічній карті може виходити продукція з різною якістю. І тоді ми подивимось з вами ще на дослідження, випробування. В даному випадку ми бачимо з вами випробування стін з газоблоку, характер їх руйнації. І дослідження стосувалися перевірки міцності стін при армуванні або нержавіючою арматурою, це її тонг у нас, або базальтова сітка. І дослідження показали, що додаткове армування значно покращує працю стінки на стиск, на наш класичне навантаження прямі. Ми можемо побачити на характер руйнації вертикальні тріщини, тобто втрата стійкості цієї стіни. І от армування цих кутів, воно геть не зайве, виходить не зайве. Далі ми можемо побачити дослідження, як веде себе віконний прийом. І ми бачимо з вами, що руйнація йде в зонах спирання перемичок, тобто де йде концентрація навантажень. А також бачите оці коси тріщини, так? Але немає руйнації підвіконня, хоча і тонг армує саме там, тому що то армування стосується температури, а тут навантажень. І ось виходить так, що Аерок і Stoneline, вони все ж таки кажуть, що треба армувати. І Stoneline каже, треба армувати все. Тобто ці дослідження показують, що армування зайвим не буде. Далі ми можемо побачити з вами ще одне цікаве дослідження, котре перевіряє стійкість стіни на вигін. Зверніть увагу на ці картинки. Вони вам не нагадують ДБН? Да? Нагадую? Так. Це бокове навантаження, наприклад, фронтони. Або коли у вас дуже висока стіна на друге світло, так зване. Тобто, коли вже важливіша стійкість, ніж міцність складки. Тобто, вітрове навантаження або остаточний розпор від дерев'яних балок, котрі прогибаються трошки, або дерев'яні ферми, котрі трошки намагаються роз'їхатися, тому що це властивості дерева. І тому кладку ми можемо перевірити, і оці дослідження показали, що чим би ми не армували, металевою сіткою або базальтовою сіткою, це значно покращує працю стін саме на вигін, на бокове навантаження. Але є найцікавіше дослідження, котре стосується, як працює газоблок при дельті вологості. І виявляється, що якщо газоблок працює при вологості більше 65%, він настільки набирається цієї вологі, що коли починає сохнути, з'являються мікротріщини. І оці дослідження якраз і показують, що при великій дельті по вологі з'являються також мікротріщини. Тобто ми бачимо з вами, що армування газоблоку треба робити. Тому я можу вам надати такі рекомендації. Якщо у вас дозволяють кошти, зробити армування газоблоку, ви значно покращите як працю цієї стіни, так і зменшите вірогідність тріщин утворення.